Вітаю, Сільві Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Говоримо про Бахмут, про вибухи в Криму, а також про приїзд Цзіньпіна до Путіна. З нами експерт військовий Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Хотів би розпочати з тез американців, які заявили, що в принципі Росія готує зараз ще один напад, який може відбутися в декількох одразу напрямках. Наскільки взагалі це реально? Адже в нас якби спростували таки, не спростували, а заявили, що це неможливо. На це питання з філософського вислову великого римського мислителя Марка Тулія Цицерона. Що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Російська Федерація перебуває у стратегічній пастці. Вони об'єктивно не знають, як з неї вийти. Зламавши зуби під Бахмутом, вони там їх доломлюють. І ламаючи зуби далі на східному кварталі, міністерство можуть вдатися до чого завгодно. Кого завгодно. Розуміючи, наскільки у них специфічне і тактичне, і стратегічне мислення, тільки одна збірна чорнобайка, чого вартує, яка перетворилася свого часу у серіал нищення їхньої техніки і особового складу, це саме стосується острова Зміїного, висадки десанту на ньому. І мій улюблений приклад – весна минулого року. Білогорівка, бачив це своїми власними очима, коли за добу спалив батальйон. Групу втратили поза 70 одиниць. Техніки, прокладаючи 5 разів понтон на одному і тому самому місці. Homo sapiens так робити не може, але вони так роблять. Слідкуючи за такими от міркуваннями, доходимо до висновку, що не можуть вдатися до акту божевілля і суїциду. І на превеликий жаль, в частині ким, а не чим, у них є воювати. Гаразд, але чи видно вже ознаки там накопичення військ, розгортання шпиталів на кордоні, скажімо там, біля Київщини чи Харківщини? Вони вже розгорнули шпиталі, логістичні пункти і так далі на найвищій точці, на якій тільки можна. Направду, мобілізаційний процес із жовтня місяця не припиняється ні на одну хвилину. Вся ця риторика, що мовляв, він частковий, це тільки пропагандистські наративи для того, щоб максимально затишити власне населення і виключити навіть мікроскопічні якісь процеси їхніх бунтів. Хоча я сам персонально у будь-які бунти в Російській Федерації не вірю. До кількох тисяч сотень особового складу вони таки можуть поставити до строю. І ми не можемо скасувати цю небезпеку. Чи можуть вони повноцінно забезпечити їх воєнною технікою? Ні, звичайно, не можуть. Скажімо, повноцінний армійський корпус у 40 тисяч потребує 825 танків, 2500 бойових броньованих машин, до 1000 артилерійських систем і реактивних систем залпового вогню. У них цього вже немає. Більше того, є підтверджена інформація, що зняли з консервації і на повному серйозі будуть застосовувати в Україні танки 40-х років, Сталін ще їх розробляв під керівництвом Берії, Т-54 і Т-55, щоб ми розуміли, наскільки в них все критично. Однак, автоматів Калашникова не вперше про це говорю, не вдруге і, напевно, не в останнє. Рушниць Мосіна, скажімо, там самозарядних карабінів Сіменова і навіть можуть дістати зі складів зброї Другої світової війни ППШ-41, ППС-43, у них, направді, сотні тисяч. Свого часу виготовили мільйони одиниць, однак цих мільйонів точно немає. Озброїти цього чмобіка одним автоматом чи рушницею, дати мінімальний боєкомплект, МПЛ-50, те, що вони називають саперною лопаткою, і за родину, за величіє, за Путіна кинути у бій. А зрештою, вже є підтверджені факти саме такої тактики. Бо це бої під Бахмутом ніщо інше, як колосальні піхотні вали. І кинути з боку півночі 40, 50, 60 тисяч на умогилення у наших північних лісах чи болотах худою підуть, вони таки можуть відважуватися. Персонально я такий сценарій не скасовую. Пане Петре, ви тільки що згадали Бахмут. Інститут вивчення війни пише про те, що наступ росіян загальмував. Також генерал Сирський каже, цитую його, окупанти у Бахмуті видихаються, скоро ми цим скористаємося. Яка зараз там ситуація і чи видно ознаки цього гальмування вже?
Ознаки видно, я би назвав середньо стихаючу хвиля. Середньо стихаючу. Є висока тональність наступу, є середня тональність наступу і є низька тональність наступу. Так от вони із високої тональності, на котрій вони перебували ще буквально кілька тижнів тому, навіть тиждень тому, вони переходять до середньої тональності наступу з подальшим затиханням їхнього оперативного тиску у цій стратегічній точці. І дійсно, уже навіть на їхніх медійних майданчиках такі терористи, як Гіркін, проговорюють, що Бахмут – це Сталінград навпаки, де російські окупаційні якраз і грають роль нацистських військ. Нагадаємо, що під час битви під Сталінградом, котра тривала з липня 42-го, по лютий 43-го, нацисти об'єктивно зламали свої великі наступальні сталеві зуби. За той час Радянський Союз накопичив багато живої сили, накопичив неймовірно величезну кількість бронетехніки і авіації якраз із допомогою союзників і перейшов до системного контрнаступу, який і увінчався кінцево завершенням Другої світової війни. Однак, підкреслюю, від Сталінградської битви до завершення війни ще пройшло добрих 2.5 роки. Навіть якщо дійсно Бахмут грає таку історичну роль у паралелі, то говорити про те, що от уже завтра фронт противника посипеться, буде недоречно. Дійсно, передумови для контрнаступальних дій складаються. Однак, пам'ятаємо, дуже таке серйозне правило ведення війни згідно з китайським мислителем Сунь Цзи. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. І третя блискуча контрнаступальна операція українців чи каскад операцій відбудеться за логікою і в спосіб там і тоді, де ми зараз цього побачити не можемо. І направду хай так і буде. Хай якісна операція залишається у потемках. Пане Петре, також доводилось читати, що противник, ворог-окупант, перемкнувся з Бахмута на Авдіївку. Наскільки це релевантне таке формулювання, мовляв, частина людей з Бахмута просто перейшли на Авдіївку? Банальне зміщення акцентів, підкреслюю, збільшення акцентів. Під Бахмутом задихаються, вони пробують хоч десь досягати якогось успіху. Розуміючи, на якому колосальному рівні у них працює пропаганда, але навіть вона не може щоденно виправдовувати поразки під Бахмутом. А отже, зміна акцентів на Авдіївку – ніщо інше, як проба класичного воєнного успіху, ба навіть удачі. Тому що удача також доволі часто присутня на полі бою. Уважаю, що з точки, де є повна поразка, пробувати себе в іншому напрямку, який медійно відносно новий, є шанси на якісь успіхи. У цій частині абсолютно вони коректно мислять. Чи зуміють вони в даному напрямку досягнути якихось успіхів? Ну, та будемо чесними, Авдіївка – це чи не єдина точка, яка дотикається до старої лінії розмежування. Більше року часу вони там рухаються і не можуть порухатися навіть на кілька кілометрів уперед. А зрештою час покаже, як воно буде в реальності. В Джанкої вибухали крилаті ракети калібр НК, це російські, так, ракети, які б'ють по нашій цивільній інфраструктурі. Скільки таких ракет було взагалі знищено? Що це за удар? Можливо, маєте якусь інформацію більш детальну щодо цього удару? Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває вся країна. Я не маю якоїсь інформації з обмеженим доступом чи таємним доступом. Це, звичайно, прерогатива українських спецслужб і вищих органів державного керування. Але я на 100% довіряю нашим військовикам. Якщо такі поважні люди, як керівник головного управління розвідки, зазначив, що це бавовнування привело до знищення хай навіть кількох ракет, то я не маю жодної підстави не довіряти. Розуміючи, що калібри при М-14 у морському базуванні також рухаються до своєї точки дефіцитності, а об'єктивно там вже перебувають, правда, на жаль, саме ці ракети у невеликій кількості, але вони таки можуть виробляти і поставили на конвейер. Однак, обчисляючи вартість однієї ракети у межах 6,5 мільйонів доларів, то навіть кілька ракет – це суттєве ураження їхніх фінансових потоків. Звичайно, не так би, як нам хотілося, але ще раз, кожна ракета, одиниця зброї особового складу, котра не здійснила удар у наш бік і була превентивно знищена,
Це хай малесенький, але крок уперед до нашої перемоги. Також палало щось в Севастопольській бухті. Взагалі, Крим, він стає більш демотивованим після таких вибухів? Я не вірю у демотивацію російського особового складу як таку. От не вірю. Вони будуть розчаровані, вони будуть перегнічені, вони будуть немотивовані. Якими вони би не були, але вони будуть іти і вмирати. Така їхня філософія, такий їхній менталітет, так вони скроєні історично. Ці люди взагалі позбавлені будь-яких ознак потенційних бунтів. Їхня історія, по великому рахунку, не знає успішних народних повстань, завинятку хіба що більшовиків. Але більшовики нічого нового не придумали. Вони одну імперію поміняли на іншу імперію. А там повстання Степана Разіна, ніщо інше, як боротьба двох кланів за корону царя. А повстання Пугачова, ну, його утопили у крові. Це, напевно, чи не єдиний випадок, де дійсно були якісь більш-менш ознаки національного повстання. І то є історична думка і розвідка, що Пугачов був насправді не Пугачов, а Омелько Пугач. Те, що він точно уродженець української Паланки, це підтверджений історичний факт. Нагадаємо розстріл у Новочеркеську 1962 року, та розстріляли тих, що спробували там якось бунтувати, бо по великому рахунку їсти не мали чого. А якщо так мислити і дивитися на цей процес, то немає жодних підстав вважати, що рівень якоїсь демотивації, він однозначно є, може вплинути на перебіг бойових дій в Україні. Хоча маю проговорити, що, звичайно, чим більше солдат демотивований, тим він менш дієвий у бою. А чим менш він дієвий, тим він зручніша тільки. І це, направду, хороша новина для наших військовиків. Я думаю, що також може демотивувати так російських військових те, що контрактникам затримують зарплати. Про це писали цього тижня, причому в різних частинах Росії це не поодинокий випадок. Цікаво, власне, чи це буде демотивувати цих солдатів сильно такі речі, чи це теж буде як м'ясо просто? На мій погляд, те, що там демотивація буде наростати і в частині фінансування, це звичайно добре. Однак ми щойно розібрали у попередньому дискусії, що у стратегічному контексті, вибачте, за таку негарну метафору, їхнє бажання померти не скасує взагалі філософії їхнього застосування на полі бою. Будуть іти у бій і будуть помирати. Нам не треба думати, звичайно, оцінювати противника треба в обов'язковому порядку і розуміти, що в них там відбувається. Але знову ж таки, з історичного контексту, з їхнього менталітету, маємо думати тільки про одне – про кількість і запаси артилерійських ударів, а також швидкість перезаряджання кулеметних стрічок і магазинів для їхнього винищування. Чим більше ми їх зараз умогилимо, тим легше буде нашим онукам. Трагедія в Запоріжжі, чи це може бути помста за вибухи в Криму? Та взагалі все, що відбувається із перших днів в Україні, починаючи від Бучі, Бородянки, Ірпеня, нескінченного гвалту, вбивства і грабунку із Запоріжжям включно. Це не тільки помста за те, що ми здійснили у воєнній частині ось нещодавно. Це взагалі помста за те, що ми, українці, вирішили бути окремою і не хочемо із ними жити разом. Вкрай проста кримінальна філософія. Якщо умовно крамничку прибуткову не можна повернути у свою власність, чи не можна заставити підприємця платити якусь там данину, то що треба зробити? Її знищити, не інакше. Отак вони і мислять. Якщо українці почали чинити опір і не хочуть повертатися назад в імперію, то що треба робити? Нищити, нищити і ще раз нищити. Безсила людь на полі бою не можуть осягнути більш-менш серйозних стратегічних результатів, вдаються до класичного терору, жаху і сіяння пам'ятки поміж нами. А направду досягають цілком протилежного ефекту. Наша людь, ненависть і їхнє несприйняття тільки наростає. І, направду, руйнується кінцево і безповоротно міф про якийсь там один народ. Євросоюз пообіцяв Україні поставити мільйон снарядів артилерійських. Мільйон снарядів – це скільки? Це багато, мало? Скільки цього має вистачити? Давайте ми в діалозі самі дійдемо висновку, чи це багато, чи це мало. Отже,
На цю хвилину ми, українці, виставляємо артилерійські залпи у межах 5 за рідкісним випадком до 7 тисяч снарядів на місяць. Підкреслюю. Отак. Я помилився, не на місяць, а на добу, на день, на добу, 5-7. Противник на цю хвилину виставляє у межах до 15 тисяч артилерійських залпів. На добу, до 15 тисяч. Влітку, починаючи з травня місяця, упритул до пізньої осені, виставляли від 45 тисяч до 60, а бували й до 80 тисяч. Щоб ми розуміли, які неспівмірні пропорції. Виробляти росіяни можуть 125 тисяч снарядів на місяць. Отже, це приблизно 4, ну максимум 5 тисяч снарядів на добу. Чи це багато? Однозначно багато. Але вони тримаються досі на таких великих валах, виключно за запасами ще до війни. До війни вони мали від 15 до 20 мільйонів снарядів різних калібрів. Чи це багато? Неймовірно. Армія США на момент початку війни мала у межах 2,5 мільйонів снарядів, значна частина з яких уже застосована в Україні. А отже, мільйон снарядів ділимо на 365, це виходить приблизно 2700 снарядів на добу. Отже, маємо 5 тисяч наших, додаємо оцих нових, що надійдуть від європейців, плюс американці поставили на великий конвеєр виробництво власних. Якщо на початку війни вони виробляли у межах 13 тисяч снарядів на місяць, потім підняли цей показник десь на кінець року до 20 тисяч снарядів на місяць, зараз поступово виходять на 25 тисяч, на літо декларують на 50. Якщо сукупно це все скласти, що відбувається? Рано чи пізно прийде точка, що Російська Федерація опуститься до добового виробництва і не зможе більше де взяти снарядів, за винятком, якщо Китай не вирішить їм допомагати, а до наших щоденних 5 тисяч додасться як мінімум 2,5 тисяч європейських, то вже маємо 7,5 тисяч. А якщо врахувати американський потенціал, котрий буде наростати, то ми помаленьку, найперше дійдемо до точки паритету, а потім підкреслю друге, бо це дуже серйозно. Якщо китайці не відважаться на постачання артилерійських боєприпасів, почнемо їх перемагати у паритеті. А в частині якості цілепокладання ми давно їх перемагаємо. На умовних 10 залпів їхніх один успішний, 9 загальних. На умовних 10 залпів наших 9 успішних, один загальний. Але показники по цифрах я розтолкував. В загальному підсумку це колосальний крок уперед. Не так, щоб як хотілося, хотілося різко вийти з ними на паритет, але розуміючи, наскільки складні процеси будівництва саме нових заводів і налагодження не тільки самої механістичної роботи, а й всіх правових і суспільних відносин, то не буде так швидко. Але крига скресла, і це неймовірно добре. Британці підтвердили, що нададуть снаряди до танків зі збідненим ураном. Що це за такі снаряди? Є всього два боєприпаси, які працюють проти броні. Є так званий кумулятивний, що це таке, спеціальний боєзапас, тобто спеціальна суміш вибухових речовин, котра при наближенні до скажімо, бронецілі вибухає і створює так звану кумулятивну струю. Це потік високоенергетичних газів, котрі пропікають броню, потім туди залітають рештки цього боєприпаса і ушкоджують або знищують, в залежності в якій точці відбувся вибух, сам бронеоб'єкт. Але і з кумулятивними боєприпасами можна боротися, бо є так званий динамічний захист. Коли там на мілісекундах оцей струмінь доторкається до цього захисту, то із цього захисту викидається такий самий струмінь, і він розсіює оцей удар. Зовсім інша філософія із так званими кінетичними снарядами, які мають високу швидкість, тобто снаряд вистрілюється із ствола зі швидкістю від 600 до 1000 метрів на секунду, і мають дуже потужний сплав, або вольфрам, або сплав різних сортів сталі, і вони є надтверді. При височезній швидкості і дуже великій твердості вони пробивають практично будь-яку броню. А збіднений уран має найвищий коефіцієнт густини. Він колосально твердий. Тобто, коли такий боєприпас, набравши кінетичної енергії, влучає у бронеоб'єкт,
він практично його прошиває. Чому вони підняли виття на болотах? Бо вони прекрасно усвідомлюють, що як тільки наші танки, які вже йдуть із заходу, запрацюють, а вони можуть працювати завдяки своїм тепловізійним, лазерним і іншим системам наведення, їх неймовірно багато, на відстанях від більше ніж 3 кілометри, а Challenger має підтверджений факт ураження на 4700, це дуже неймовірно, то їхня техніка стає як курібки у тиру. Тому що вони можуть працювати ефективно максимум на 2,5 кілометри, 3 – це гора, це при умові, що дуже якісний екіпаж, і в основному в денну пору дня при хорошій погоді. Бо якісних тепловізійних лазерних систем у них практично не залишилося. Скажімо, Т-70Б3, найкраща модифікація, комплектувалися французькими тепловізійними прицілами. Цей потічок перекритий. Звичайно, що якісь невеличкі запаси є, але у масштабах неспівмірно. Отже, суперякісний боєприпас у машині, котра працює практично все добово за будь-якої погоди, на відстані більшість, ніж може працювати. Противник прирікає усю техніку противника на загибель. Саме тому так і виють. Що стається з танками Т-54, Т-55, які розконсервували росіяни, про які ви згадували, власне, коли потрапляє такий снаряд? Воно буде перетворено у брухт. Це умовно, якби собі ви уявіть, що ви є горбатий запорожець, автомобіль, стає на дистанцію перегонів на там умовно 20 кілометрів із там Мерседесом є класу. Угу. Він по спідометру ніби і може досягнути швидкості у 100 кілометрів, але ми уявляємо, що по швидкості 100 кілометрів горбатий розсипеться на запчастини. От це таке, може, не зовсім коректна метафора, але вона дуже зрозуміла. Умовно, якщо такий снаряд потрапить в Т-54, Т-55, то це буде навіть не купа заліза, це буде купа залізного шмаття. Отак. Приїжджав Сі Цзіньпін до Путіна, це якось змінює хід цієї війни, якщо так, то як? Поки що ні, але є величезна небезпека у частині, що стосується потенційного надання китайцями, у першу чергу, артилерійських боєприпасів. Тому що Китай виріс разом із Радянським Союзом з одної філософії збройового будівництва. Абсолютно вся зброя, котра є у Китаї, це по великому рахунку копії радянських систем і потім російських систем. Тут ще поки що росіяни мають деякий успіх. Чи мають китайці потенціал на велике постачання снарядів як до класичної ствольної артилерії, так і до реактивних систем залпового вогню, особливо БМ-21, мають. А в частині БМ-21 навіть розробили особливий реактивний снаряд із дальнішого завдання уражень плюс 10 кілометрів від штатних боєприпасів. Якщо штатні мають у межах 16-20, то плюс 10 – це доволі багато. І системи прицілювання краще розробили. Чи відважиться зараз Китай на цей крок? Мій погляд, поки що ні. Поясню чому. Питання лежить в економічній площині. Китай – друга економіка світу, на 80% орієнтована на експорт, і більша частина цього експорту лягає якраз у євроатлантичний світ. Сукупний ВВП євроатлантичного світу у межах десь 40 трильйонів, а може навіть більше, під 50, в залежності як рахувати, чи по номіналу, чи по паритету купівельної спроможності. І мені видається, що поки що китайцям вкрай нелогічно починати цю величезну війну із Сполученими Штатами Америки і євроатлантичним світом заради підтримки тирана. Але разом з тим китайці дозріли і до філософії світової гегемонії. І китайці дозріли будувати альтернативну міжнародну систему, як то кажуть, під себе. А як казав великий Ерік Блер, то, що Джордж Орвел у творі 1984, ніщо так не тьмарить людям голову, як влада. І Сі Цзіньпінь однозначно уже міряє на себе шати світового владики. Тому неоднозначне питання, матерія дуже тонка, хоча так, прослідкувавши за їхнім ритуалом, бо це, звичайно, був класичний азійський тиранічний ритуал, я поки що не побачив підтвердження того, що китайці точно вже пішли на воєнне співробітництво. Бо якби це відбулося, їхні пропагандисти рознесли би цю новину на усіх можливих майданчиках у найвищій тональності і подали би це як гіперперемогу, і що Україна і колективний Захід ось-ось рухнуть. Загальний підсумок із цього візиту.
велика віщ зла прокреслена. Китай, Росія, Іран, Сирія, Північна Корея прокреслена. Величезний воєнний квест за боротьбу укладу п'ятої міжнародної системи почався. І цей квест, на жаль, буде важким і кривавим. Пане Петре, дуже дякую за розмову. Єдине, що хотів би ще останнє питання поставити, коротко, якщо можна. Звичайно, планувати, коли закінчиться війна, це дуже дивно. Втім, генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що треба готуватися вдовго. Це війна на виснаження. В ГУР МО сказали, що Росія може вести війну ще 2023, максимум 2024, де істина ближче. Я не знаю, коли закінчиться війна. Я буду чесним. Я, направду, не знаю цього дня. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли можуть, а закінчують, коли... Перепрошую, даруйте, я помилився. Починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. І оце можуть мені дуже важко спрогнозувати. Розуміючи, що Путін став абсолютно токсичним після цієї підозри від Міжнародного суду у Гаазі, кримінальний, причому по дуже сакральній і тоненькій статті, яка називається «Діти», він вже абсолютно токсичний, він абсолютно нелегітимний. Він абсолютно нерукоподатний для цивілізованого світу, а це означає, що з ним ніхто нічого підписувати не буде до загибелі його режиму. А він сам прекрасно знає, що класична воєнна поразка – це його фізична смерть, а в Гаагу він не піде. Я не підозрюю, хто ті люди, які можуть його арештувати, принаймні їх точно не видно зараз. То він буде битися на смерть. А вже знову ж повертаючись до тої точки, коли ми говорили, що людський ресурс у них дуже величезний, і вони будуть помирати, то наскільки довго затягнеться ця війна, я не знаю. Але, зрештою, знаєте мою філософію, доки цей Карфаген не розпадеться на 25-30 держав і не заберуть ядерну зброю, доти мене видихає. Дуже вам дякую за розмову. Дякую. З Петром Черником, військовим експертом, підбивали військові підсумки тижня, що минає. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки, побачимось.